Слава Ісусу Христу! Слава нашому Господу, що Він звершив на Голгофі. Ми сьогодні згадуємо те, що Він звершив. Ми згадуємо, як це відбувалось. І ми дякуємо нашому Господу. Ми прославляємо Його, тому що розуміємо, що Він звершив. Але Господь хоче, щоб ми постійно, кожний місяць, на початку місяця, в першу неділю місяця, ми кожний раз згадуємо подвиг Ісуса Христа. Ми згадуємо, що Христос зробив для мене. Це для того, щоб ми не забували про те, що Господь звершив. І по-друге, це те, щоб і ми були, перевірявши себе, тому що підготуючись до участі в заповіді, ми перевіряємо себе. І щоб ми також, перевіряючи себе, розуміли, що хоче від нас Господь. Що Він від мене хоче, від кожного з нас. Яка воля Божа до мене конкретно? Мені, яка воля Божа? Що від мене Господь хоче? Ми слухали, попередній брат проповідував, і світ минає, і пожадливість його, а той, хто виконує волю Божу, прибуває повік. Той, хто виконує волю Божу. Тому дуже важливо для кожного з нас це виконати волю Божу в своєму житті. І тому Господь нам і дає ось участь в заповіді, до якої ми готовимося. І Слово Боже так каже, ми постійно чуємо, це 11 розділ Коринтян, ми знаємо ці слова, 28-й, 29-й вірш. Нехай же людина випробовує себе, і таким чином нехай їсть від хліба цього і п'є з часі цієї. Бо хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є на осуд собі, не роздумуючи про тіло Господнє. Тобто, тут ми знаходимо дві речі, які ми повинні виконувати, готуючись до заповіді, приймаючи участь в заповіді Ісуса Христа. Перше – це випробовувати себе. Перше – це випробовувати себе. Випробовувати свою віру, яка моя віра. Випробовувати, чи я в мирі з ближнім. Випробовувати, чи в моєму серці мир. Випробовувати, чи я виконую волю Божу. Випробовувати і питати, Боже, що ти хочеш від мене? Що можливо, в чому я ще маю виправити? В чому я, можливо, повинен змінитись? Випробовувати себе. Кожний дивиться в своє серце. Кожний випробовує себе. Але також ми повинні розважати, і ми читали, роздумуючи про тіло Господнє. Роздумуючи про тіло Господнє. Роздумувати про те, що Господь зробив для мене. Що зробив Христос особисто для мене? Що це значить для мене? І чи я схожий на мого Господа? Також брат Сергій, він нагадував про те, що нам потрібно брати з Його приклад, з Христа приклад, тому що ми називаємося християнами. Ми є Його діти, Він нас назвав дітьми. Він нас зробив своїми учнями, друзями. І нам важливо, що Христос хоче від мене. Що Він зробив для мене особисто, що це значить в моєму житті. І ви знаєте, є таке місце Святого Письма, яке нам каже і про те, що ми маємо робити як християни, щоб бути подібними до Христа. І каже, що Христос зробив конкретно для кожного християнина та й для кожної людини, яка вірою прийме це, яка повірить в це. І давайте прочитаємо Филип'ян, другий розділ, я читаю з 4-го вірша. Коли Філіп'ян, другий розділ, з 4-го вірша. Тому що контекст говорить про одне й те ж. Дбайте
кожен не тільки про себе, а також і про іншого. Нехай ті самі думки будуть у вас, як і в Христі Ісусі. Він, бувши Богом, за своєю природою не вважав для себе посяганням бути рівним Богові, але умалив себе самого, прийнявши образ раба, ставши подібним до людини, і з вигляду став як людина. Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті і смерті хресної. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище від усякого імені, щоб перед іменем Ісуса схилилось кожне коліно на небі, на землі і під землею. І щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця. Ви знаєте, я прочитав весь цей розділ, не викидаючи з контексту перші два вірша, четвертий і п'ятий. Тому що основні проповіді, основне, ми звертаємо увагу на Христа, що Він, будучи Богом, за своєю природою не вважав для себе і так далі. З шостого вірша. Але перші два вірша. Дбайте кожен не тільки про себе, а також про іншого, і нехай ті самі думки будуть у вас, як і у Христі Ісусі. І далі продовжується ця думка. В російських Бібліях стоїть дві крапки, і далі це продовження думи. В англійській Біблії там стоїть кома, і продовжується далі це речення. Його неможливо відірвати, розірвати, тому що контекст один і той же. Спочатку Слово Боже говорить до нас, як ми маємо поступати, як ми маємо жити, як ми маємо відноситися один до одного. І далі п'ятий вірш каже, нехай ті самі думки будуть у вас. Нехай те саме і у вас буде бажання, будуть думки, то, що зробив Христос. То, як поступив Христос. І ви знаєте, спочатку я би хотів все-таки, щоб ми згадали. Згадали те, що зробив Христос. Тому що сьогодні це спомин. Спомин про те, що зробив Христос. Для нас, для кожного з нас. І ми постійно про це нагадуємо. І ми постійно про це кажемо, постійно про це проповідуємо. Тому що це є основа нашої віри. Це є, має бути основа нашого життя. Кожний день ми маємо розважати над тим, що ж Христос зробив в моєму житті. Що Він для мене зробив? Чому я маю служити Богу? Чому я маю співати Богу? Чому я маю приходити в дім молитви? Не тому, щоб побачити комусь, не тому, щоб сподобатись комусь, не тому, що мені подобається бачитись, спілкування, а тому, що Христос мене полюбив. Христос за мене пішов на Голгофський хрест. Христос мене омив, очистив від всякого гріха. І тому я хочу прославляти Його. Тому я хочу любити ближнього, любити брата, любити сестру. Але Слово Боже, от конкретно це місце каже про те, що Христос не просто зробив, а як Він умалив себе, як Він принизив себе, як Він принизив особисте свою думку, своє «я». І Христос показав цим приклад для кожного з нас. І Христос хоче сьогодні, щоб і ми так робили. І тому давайте подивимось про те, як Христос умалив себе. Наскільки Він умалив себе. Щоб ми завжди про це розуміли. І тема мого роздуму, моєї проповіді – це самоприниження Христа. Христос сам себе принизив. І Слово Боже каже, що шостий вірш, Він, бувши Богом, за своєю природою не вважав для себе посяганням бути рівний Богу.
Шостий вірш каже нам про те, що він за своєю природою був Бог. Христос є Господь, Христос є Бог. І Слово Боже нам про це каже. Колосянам 1 розділ, я читаю 16-17 вірш. Бо то ним Христом, це мається на увазі Христом, створено все, що на небесах і що на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи то господство, чи начальство, чи то влада, чи усе через нього і для нього створено. Він є перший за все, і все ним стоїть. Він мав славу від Бога. Він був рівним Богу, як ми прочитали. Він не вважав для себе посяганням бути рівним Богу. Тому що він сам був Бог. Євреям 1 розділ 3 вірш. Він був сяєвом слави та образом істот його. Тримав усе словом сили своєї. Це сказано про Христа. Христос був і є, і буде. Завжди він був Богом. Але що зробив далі? Далі ми читаємо. Але. Оце кома стоїть і але. Але він умалив себе самого, прийняв образ раба. Христос принизив себе. Він сам це зробив. Це він добровільно зробив. Це ініціатива була від нього. Євреям 9 розділ 14 вірш. Скільки ж більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс. Він став як людина. Більше того, цим він умалив себе як Бог. А більше того, він став не просто людина, а рабом. Він народився в яслях, в звичайних, в печері. Він не мав ні будинку, ні свого місця проживання. І він каже про себе: мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки, син же людський не має, де й голови прихилити. Матвія 8 розділ 20 вірш. Христос знав, що таке голод, постив 40 днів, 40 ночей, а в кінці зголоднів. Ми знаємо про це. Матвія пише в 4 розділі 2 вірш. Христос знав, що таке спрага. І він став подібним до людини. Він відчував всі людські почуття в нього були. Він знав, що це таке бути людиною, але не просто людиною, а він переніс труднощі. Він переніс це все. І ви знаєте, він знає, що таке печаль. Він плакав, коли помер Лазар. Він знає, що таке втома. Спав, коли бушувало море. Він переніс багато випробувань і спокус, коли був в пустелі. Пам'ятаєте, Матвій пише це в 4 розділі 10 віршом. Сатана його спокушував. Він також був спокушений від своїх учнів. Навіть через Петра сатана підходив до Христа. І Христос каже: відійди, відійди від мене, сатана. Матвія 4 розділ 10 вірш. Слово Боже каже, що Христос був виправданий у всьому, крім гріха. Ми з вами не у всьому випробувані. Ми, можливо, декотрих Господь випробовує, перевіряє через хвороби, через якісь утиски, якісь гоніння, можливо. Христос був випробуваний у всьому, так каже Слово Боже. Зрозумійте, брати і сестри, наскільки Господь прожив складне життя по-людському. Наскільки він пережив це все як людина. Він був стопроцентною людиною, тому що він прийшов у цей світ і зробився людиною. Він став людиною, він взяв людське тіло. Він втілився в людину. І він був не просто людина, а він був людина, яка пережила страждання, яка пережила самотність. Пам'ятаєте, усі учні залишили його і повтікали. Він все це пережив. Більше того, він пережив страшні
страждання і скорботи, і переживання, коли він був в Гефсимані, коли він почав сумувати, тужити. Матвій пише про це в 26 розділі, 37 віршом. Він був у смертельній тривозі, так каже Лука в 22 розділі, 44 вірші. Тобто Христос переносив страх, скорботи, тугу. Він пізнав несправедливість, зраду. Всі учні залишили, повтікали, всі від нього повтікали. Я думаю, багато з нас, хто не пережив цього і близько. Але Христос це все витерпів. Він пізнав більше того плювки, біль, глузування, те, що ми сьогодні згадуємо, його страждання перед його смертю. Він пережив це все в своєму житті. Багато хто, стаючи перед ним на коліна, ми читаємо Матвія 27 розділ, 29-й, 30-й вірш, коліна глузували з нього і казали: «Радій, царю юдейський!» Плювали на нього, хапали тростину, били його по голові. Тоді стали плювати на обличчя і заушали його. Інші ж киями били по щоках. Друзі, я хочу, щоб ми розуміли те, наскільки Христос принизив себе. І саме велике принизення, яке він витерпів, це те, що він був покараний як злочинець і помер на хресті. Це саме велике було приниження. Тому що Слово Боже так каже. І в іудейській в країні, в Ізраїлі, на той момент це було, знаєте, великим прокляттям. Тому що Слово Боже каже, я прочитаю Галатам, 3 розділ, 13 вірш, Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві. І Второзаконня, 21 розділ, 23 вірш, про це ж каже: проклят всякий, хто висить на дереві. Христос взяв на себе це прокляття. І ви знаєте, це все переніс Господь. І він це переніс все. Не просто тому, що безвихідь і не було ніякого виходу. Він це зробив добровільно, тому що він полюбив і він хотів виконати волю Отця свого Небесного. Він виконав Божий план нашого спасіння. Він виконав все в точності і до кінця. І ви знаєте, не було іншого варіанту, чи не було можливості, тому що Бог справедливий, і Його Слово, воно вічне, і воно має силу. І Господь каже: за гріх смерть, за гріх покарання. І тому Христос прийшов, щоб прийняти на себе цю смерть, щоб ми з вами мали все необхідне для життя вічного. Христос був принижений ради нас. Христос взяв ці приниження на себе добровільно ради нас. Я хочу ще і ще, щоб ми сьогодні в цей день зрозуміли і ще раз, знаєте, обновити це в нашій пам'яті. Тому що єдиний шлях до нашого спасіння це була смерть нашого Господа. Тому що Він взяв на себе всі наші гріхи, всю нашу несправедливість, те, що ми робимо і робили, і ще навіть робимо. Христос за все це поніс страждання на Голгофі. Христос це зробив для того, щоб мали шлях до нашої свободи. Тому що написано так, Івана, 8 розділ, 34 вірш: кожний, хто чинить гріх, є рабом гріха. Ми з вами були в гріхі. Але Іоанна 8 розділ 36 вірш далі каже: отже, якщо син звільнить вас, то справді ви будете вільні. Христос звільнив нас від гріха. І Христос також взяв це приниження на себе, щоб
як написано Євреям 2 розділ 17 вірш, щоб бути милосердним і вірним первосвящеником перед Богом для ублагання за гріхи людей. Тобто бути ходатаєм перед Богом до сих пір. Він до сих пір ходатайствує про нас. Про те, що ми слабкі, інколи спотикаємося, інколи згрішаємо. Христос є ходатай. І Він має на це право. Тому що Він пройшов цей шлях. І так говорить Слово Боже. Він є нашим пересвященником перед Богом. Милосердним і вірним. Який і сьогодні виконує свою місію по нашому спасінню. Тому, друзі, це зробив Христос. Христос сам принизив себе заради нас. І що сьогодні Він хоче від нас? Те, що ми прочитали. Христос хоче бачити в нас ті ж самі думки і бажання, які були в Христі Ісусі. Так каже Слово Боже. Ми читаємо 5 вірш. Нехай ті самі думки будуть у вас, як і у Христі Ісусі. Ви знаєте, з перекладу, з новітніх перекладів, у ваших стосунках один з одним майте таке ж мислення, як Христос Ісус. У ваших стосунках один з одним майте таке ж мислення, як Христос. Христос в стосунках з нами, Він вирішив для себе, в своїй любові. Нехай я буду принижений, нехай я переживу все, але я спасу багатьох людей. Це були думки Христа, це були Його бажання, і Він так і зробив. І Він сьогодні хоче, щоб і ми заради інших, заради брата, заради сестри, понижували свої переваги перед ним. Щоб ми не виставляли своє «я» один перед одним. Це бажання нашого Господа. Це бажання є Його волею. І сьогодні Він нагадує, тому що якраз сьогодні ми згадуємо, що зробив Христос за нас. І сьогодні, перевіряючи себе, давайте перевіримо. А чи готовий я щось робити ради інших? Не тільки все ради мене. Ось мені добре, мені гарно. Я прийшов в церкву, таке прекрасне будинок, зібрання. Ми маємо спілкування. Мені так гарно, хор співає гарно. А що я можу віддати один одному? Можливо, я хочу проспівати, можливо, я хочу розказати, можливо, хочу засвідкувати, можливо, я хочу когось благословити чимось, можливо, я хочу щось брату чи сестрі подарувати. Я не знаю. Це кожний виясняє сам перед собою. Але я хочу, щоб ми сьогодні, думаючи про те, що зробив Христос, щоб ми розуміли, що Він хоче від мене. Він хоче, щоб я піклувався про інших. І так і написано. Дбайте кожен не тільки про себе, тому що про себе ми дбаємо, кожен. Але Слово Боже каже, щоб ми дбали і про інших. Це хоче від нас Господь. І тому дуже важливо, щоб ми розуміли, що Слово Боже так каже, що коли щось спокушує, наприклад, їжа, пам'ятаєте, це 1 Коринфян 8 розділ 13 вірш, коли їжа, наприклад, спокушує брата мого, то повік я не їстиму м'яса, щоб не спокусить брата свого. Якщо це комусь не подобається, моєму брату, і він зробить якесь зауваження, можливо. Друзі, чи стоїть нам відстоювати свою думку? Чи стоїть нам говорити «ні, а ти покажи, де Слово Боже каже, а я свобідний, я маю так робити?» Що хоче Господь? Це Його воля. Цього Він хоче. Чи як тут написано, якщо комусь заважає те, що я їм м'ясо, не буду повік робити це. Не просто сьогодні не поїм добре. Повік не буду робити. Я хочу, щоб сьогодні ми, роздумуючи над собою, роздумуючи над тим,
що для мене значить приймати участь в заповіді, щоб ми роздумували над тим, що зробив Христос ради мене, і що я маю робити. І сьогодні ми прочитали оці два вірші перед тим, що ми розважали, що Христос зробив. Ми прочитали два вірші. Дбайте кожен не тільки про себе, а також і про іншого. Нехай ті самі думки будуть у вас, як у Христі Ісусі. Христос Ісус дбав про нас. Він це все зробив ради нас. І Він хоче, щоб і ми хоч щось, не все, хоч щось робили ради інших. Щоб ми дбали про інших. І ви знаєте, тоді написано, тоді люди побачать, що між вами любов. Тоді люди будуть бачити, що тут живе Господь. Тоді це буде свідченням для багатьох. І тоді люди будуть йти до Христа. Давайте будемо думати про тих, хто поряд з нами. Що ми робимо для них? Можливо, вони йдуть в погибель, а ми їх не запросимо ніколи на служіння. А ми їх не запрошуємо, а ми їм не кажемо про спасіння. Подумайте, це кожен перевіряє себе. Нехай сьогодні наша участь в заповіді, вона стане для кожного з нас перевіркою свого життя, свого відношення до ближнього, до брата, до сестри, до церкви, до служіння. І також відношенням до тих, хто поряд з нами, невіруючих, сусідів, близьких. Хай Бог благословить, щоб ми дбали не тільки про себе, а й про тих, хто навколо нас. Сьогодні ми молимося за наших захисників. І ви знаєте, це приклад, тому що багато з них віддають свої життя ось за нас. Багато з них, вони готові віддати своє життя. Це те, про що каже Христос. Вони дбають про мир в нашій країні, в наших оселях, про наших дітей. Тому давайте будемо і про них не забувати в своїх молитвах. І також, і щоб і в нас було це бажання, як у Христа Ісуса. Бажання служити комусь. Бажання принизити своє «я» перед кимось. Хай Бог благословить нас в цьому. Амінь.